А так як все-таки, ну, батькам нашим вже багато років, і так, щоб все-таки час такий неспокійний, щоб ми трошки собі дозволимо і вас запросимо до давньої української магії. Магія дуже проста, звична, нічого небезпечного. Ми просто запросимо вас до топтання рясту. Тому що з давних давен навесні топтали ряс для того, щоб швидше прийшла весна і для того, щоб всі довго і здорово жили. Бо так і кажуть, ще довго та людина буде ряс топтати. То дай Боже тобі, мамо, всім нам, щоб ми ще довго ряс топтали. Та якщо ви не вставали, то просто ногами топаємо. Ми топаємо, а ви разом з нами. І хто може, хто хоче, то може встати, чи хоче. Ну, хто як хоче. Добре. Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я, ряс.